16 листопада бюджетний комітет німецького Бундестагу виділив кошти на закупівлю паятидесяти захищених командирських машин Дінго 2 а 4 1 Загальна сума угоди склала близько 150 мільйонів євро. Вони фінансуються за рахунок додаткового бюджету, оскільки Бундесвер передав Україні власні Дінго для підтримки країни в її захисті від російської агресії. Ці транспортні засоби зараз у виробництві. І планується, що вони будуть передані Бундесверу до 2026 року. Дінго, німецька важкоброньована військова транспортна машина піхоти на базі шасі ЮНЕМОК із В подібною конструкцією корпусу, вироблена компанією «Креус Маффай Уегман. Перший прототип Дінго 1 був завершений у 1995 році, а перший серійний Дінго 1 надійшов на озброєння німецької армії у 2000 році. Він розроблений таким чином, щоб протистояти наземним мінам, вогню з гвинтівок, артилерійським осколкам і загрозам радіаційного хімічного та бактеріологічного характеру. Він названий на честь австралійської місцевої собаки Дінго. У вересні 2022 року Німеччина оголосила, що надасть Україні 50 дінго для використання під час боїв в Україну в 2022 році.